Якими можуть бути політичні наслідки ось таких цінових ігор? Тим більше, дорожчає не тільки проїзд. Зростають ціни майже на все – від їжі до комунальних послуг. І все це на тлі кризи з опаленням, яку Україна пережила цього тижня. Давайте поговоримо про це з політичним експертом Тарас Загородній. Зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Люди в різних регіонах готові протестувати саме через соціальне невдоволення. От хтось не хоче платити більше, хтось навпаки не готовий працювати, якщо йому не почнуть платити більше. Чи може ось цей протестний потенціал мати якісь політичні наслідки? Ну, особливо з огляду на те, що ми на початку виборчих перегонів. Прошу. Звичайно, вони будуть мати, в першу чергу, для влади, яка не може вгамувати монополістів і на місцях. Це стосується і Нафтогазу, який де-факто грабує всю країну. Це стосується і місцевих князьків, на яких не можуть знайти управу. Звичайно, що в першу чергу це буде впливати на рейтинги діючої влади і буде негативно впливати саме для них, тому що люди будуть пов'язувати погіршення життя саме з ними. З тими, які зараз знаходяться при владі. Тарас, а які ваші висновки, от, до речі, з цієї кризи, на яку перетворився початок опалювального сезону для деяких українських міст? От варто очікувати повторення подібних відключень протягом зими, як ви вважаєте? Ну, наскільки мені відомо, Кабмін заборонив Нафтогазу відключати під час морозів людей під час опалювального сезону. Це дуже гарний знак. Принаймні, господар, кабінет міністра починають вже тиснути на Нафтогаз, який є де-факто монополістом і поводить себе як завгодно. Але я не виключаю, що це буде повторюватись, тому що проблема не вирішена. По-перше, у людей немає грошей, щоб оплачувати такі величезні рахунки. І борги будуть наростати. Борги будуть наростати, і це викличе ланцюгову реакцію, що не буде грошей для того, щоб оплачувати цей газ. Нафтогаз буде вимагати або банкрутства підприємств на місцях, і буде вимагати додаткових коштів з бюджету. І це буде... А в бюджеті коштів немає. Тому я не виключаю, що це буде все рівно повторюватися. Такі кризи ми будемо мати на місцях, бо, на жаль, не зроблені висновки. І поки що невідомо, як себе далі буде поводити монополіст. Ну, а до речі, як би ви спрогнозували поведінку монополіста Нафтогаза, я маю на увазі, чи буде він постачати газ повною мірою тим, хто має заборгованість? Як ви все ж таки вважаєте? Ну, питання в тому, що постачати він буде, але за якою ціною, які ще штрафи вони нарахують, і які кредити будуть ще додатково вимагати. Тобто це де-факто буде і так непідйомна ціна на газ, а ще штрафи, пені тільки за того, щоб збільшити власний прибуток. Тому, а це буде додатково тягарем лягати на місцеві бюджети, бо з одного боку до місцевих бюджетів гроші надходять, а з іншого боку вони викачуються назад у Київ вже за рахунок непідйомних цін на газ або кредити, які видаються під закупівлю енергоносіїв. Тому ми будемо бачити, що багато кризових явищ, тому що поки що це питання не вирішено. Ціни на газ спокійно можна знижувати, бо у нас є власний видобуток, а можна його змішувати з імпортним газом, а не читати казки, які не розповідає керівництво Нафтогазу, що є, що немає можливості для зниження ціни на газ. Там тільки залежність від того, від зараз ми в залежності від їхньої жадібності, от і все. Ну, на жаль, єдине, що зрозуміло, поки що непроста зима на нас чекає. Добре, давайте про іншу тему. От сьогодні стало відомо, що умовами першого траншу за новою програмою МВФ є бюджет та підвищення тарифів. Але я хочу зазначити, що йдеться про перший транш, а загалом програма з МВФ у нас більше, ніж на 3 мільярди доларів. От які вимоги доведеться виконувати, щоб отримати інші транші, як ви вважаєте?
Ну, там все рівно записано подальше підвищення цін на газ до так званого ринкового рівня, хоча ринковий рівень ніхто не знає. У монополіста ринкового рівня немає. Він буде підвищувати і вигадувати нові казки про те, наскільки треба підвищувати ціни на газ. Я не виключаю, що ми зупинимося саме на цьому транші. В принципі, економічна ситуація не настільки погана для того, щоб ми потребували цих грошей на додаткових грошей від ДФ, щоб виконувати ці драконівські вимоги. У нас більш-менш зростає експорт. На жаль, у нас покривається в основному дефіцит нашого торгівельного балансу за рахунок заробітчан. Але це дозволяє, в принципі, в подальшому відмовлятися від співпраці з МВФ, і нічого такого страшного не буде у цьому. І все ж таки провадити власну економічну політику, але поки ця чорна діра в якості монополіста, який де-факто не хоче будувати ринок газу в Україні, ми будемо і далі ще потерпати, на жаль. Ну що, зрозуміло, дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією «Подробиць тижня» був політичний експерт Тарас Загородній.